Чому б нам утрьох не викинути його за борт? Вони задихнулися від крику. Злива потроху вщухла. Та й край. Жодного звуку навколо шлюпки. Могильна тиша. Вони хотіли бачити мене в морі, слово честі. Я сповнив би їхнє бажання, якби вони сиділи тихо. Кинути мене за борт. А й справді. «Спробуйте», – сказав я. «Вистрибну за 2 пенси». «За дорога твоя шкура», – вириснули обидва. Було так темно, що їхні силуети я міг розрізняти лише тоді, коли вони рухались. Боже мій! Шкода, що вони не спробували. Я мимоволі вигукнув. «Неймовірно!» «Непогано, га?» – сказав Джим, наче сам був вражений. Вони вдавали, ніби вірять, що я навіщось убив того кочегара. А який мені був би з того пожиток? І звідки в біса я міг знати, що з ним діється? Адже я потрапив в якусь таку кляту шлюпку, в ту кляту шлюпку. Я... М'язи навколо його губів скоротились, і мимовільна гримаса спотворила звичайний його вираз, розірвала ту маску, жорстока, миттєва гримаса, немов спалах блискавки, що освітлює на хвилю таємні звивини хмари. Отже, я таки стрибнув. Я сидів з ними в шлюпці. Чи ж не так? Це жахливо, що змушує людину вчинити подібне. А потім вона за це відповідає. Що їм міг знати про їхнього Джорджа, гукаючи якого вони щинили такий галас? Я пригадую тільки, як він лежав, скулившись на палубі. «Нікчемний боягуз!» – вигукував старший механік. Здавалось, він забув усі слова, крім цих двох. Мені було начхати, проте його вереск почав мене дратувати. «Заткни пельку!» – сказав я. А він як не зіпоне. «Ти його вбив! Ти його вбив!» «Ні!» – вигукнув я. «Але тебе я зараз уб'ю!» Я скочив на ноги, а він з гуркотом беркицнувся назад на лавку. Не знаю, як воно сталося. Було надто темно. Певно, він хотів відступити. Я все ще стояв обличчям до корми, і тут нещасний коротун, другий механік, заскімлив. «Ти ж не зачепиш людини зі зламаною рукою? Адже ти вважаєш себе за джентльмена?» Я почув важкі кроки, один, два і хрипке бурмотіння. Другий мерзотник насувався на мене торохтячи веслом, що волочилося по кормі. Я бачив, як він рухається, величезний, страшний. «Тільки спробуй», – застеріг я. Я викинув би його за борт, наче клумак з ганчір'ям. Він спинився, щось промимрив і пішов назад. Може, почув шум вітру? Я нічого не чув. То був останній удар шквалу. Шкіпер повернувся на своє місце. Я пошкодував про це. У мене руки свербіли. Джим то стискав, то розтискав кулак. Руки його сильно і загрозливо тіпалися. «Тихше, тихше!» – пробурмотів я. «Що? Та ж я зовсім спокійний!» – заперечив він, ображений. Рука йому конвульсивно шарпнулася, і він ліктем перекинув пляшку коньяку. Я кинувся вперед, відсовуючи стілець. Джим вискочив за столу, ніби міна вибухнула за його спиною. Ноги в нього підігнулись, і я побачив перелякані очі і сполотніле лице. «Перепрошую, який я незграбний!» – муркнув він засмучено. Нас огорнув гострий дух розлитого спиртного, і несподівано атмосфера дешевої забігайлівки увірвалась у прохолодну, прозору темряву ночі. В залі ресторану загасили вогні. Наша свічка самотньо блимала в довгій галереї, а колони почорніли від підніжжя до капітелів.
«Але ж вам довелося там не солодко», – кинув я. «Я був готовий до всього», – повторив він. «Після того, як зникли вогні судна, в нашій шлюпці могло скоїтись усе, що завгодно, і світ про це не дізнався б. Я це з приємністю усвідомлював, адже кругом стояла така темрява, наче ми були замуровані у просторому склепі. Ми не мали жодного зв'язку з землею. Судити нас нікому, нам уже все було байдуже». Втретє, за час нашої розмови, він хрипко розсміявся, але тепер нікого не було поблизу, щоб запідозрити його у сп'янінні. Ні страху, ні закону, ні звуків, ні нагляду. Навіть самі ми нічого не бачили, принаймні до схід сонця. Мене вразила глибока правда його слів. Щось дивне є в маленькій шлюпці, одинокі серед безмежного моря. Над життям, що вислизнуло з лабет смерті, ніби нависає тінь божевілля. Коли ваше судно зраджує вам, здається, що цілий світ також зрадив. Світ, який створив вас, приборкав, піклувався про вас. Я сказав би, душі людей, що плавають над водяною безодною, вивільняються у зіткненні з безмежжям і стають здатні як на героїчний вчинок, так і на безумний чи ниці. Наша віра, наші думки, любов, ненависть, переконання, навіть матеріальні речі з їхньою позірною цінністю – все це може призводити до нещастя. Скільки людей, стільки й нещасть. Але в даному лихові було щось мерзенне, і, власне, це робило самітність потерпілих корабельну аварію ще дошкульнішою. Ганебні обставини їхнього порятунку відрізали цих людей від усього світу, прирекли на цілковиту самоту. Супутники Джимові лютували, вважаючи його за боягуза, а він зосередив на них усю свою ненависть. Він волів би жорстко помститися їм за ту мерзенну спокусу, яку вони наслали на нього. Шлюпка загублена в безмежному морі, і тут випливає назовні ірраціональне, підсвідоме, що чаїться на дні кожної думки, почуття, душевного поруху, емоції. До бійки не дійшло. Ось іще один прояв блазенської підлоти, якою відзначалася ця катастрофа в океані. Самі погрози, сама лише облуда, фальш від початку до кінця, немовби створена неймовірним презирством тих темних сил, що вигравали б завжди, якби не розбивалися повсякчас об людську стійкість. Я спитав, трохи перечекавши, і до чого ж дійшло? Зайве запитання. Я знав уже надто багато, щоб сподіватися, бодай на якийсь благородний жест, на доброчинство, божевілля чи похмурого жаху. «Ні до чого», – сказав він. «Для мене справа була серйозна, а вони дбали тільки про позірність». Ні до чого не дійшло. Світанкове сонце застало його на прові шлюпки в тій самій позі, якої він прибрав, тільки-но скочив з корабля. Яка стійка готовність до всього. Цілісіньку ніч він тримав у руці румпель. То був довгий і важкий дерев'яний брусок, і Джим 6 годин стискав його в руках. Хіба ж це не готовність? Уявіть собі, як він мовчазний простояв півночі на ногах, коли в обличчя періщив холодний дощ. Він вдивлявся в темній постаті, пильнуючи найменшого поруху, напружуючи слух, щоб вловити тихий шепіт, який зрідка долинав з корми. Стійкість, мужність, а чи зусилля, викликане страхом? Як ви гадаєте? Витривалість його теж годі заперечити. Майже 6 годин він мався на бачності. 6 годин провів у сторожкій непорушності. Тим часом, як шлюпка помалу пливла собі або зупинялася, скоряючись примхам вітру, море, втихомирене, врешті заснуло. Хмари все неслись над головою, а небо, спершу неокрає та чорне, змаліло до розмірів темного, блискотливого склепіння. Заяскравіло ще урочищим блиском.
а тоді потьмяніло на сході і зблідло в зеніті. Темні постаті, що заступали низькі зорі за кормою, чітко окреслились, стали рельєфними, вирізнялися плечі, голови, обличчя. У Джима втупились ворожі погляди, волосся його супутників було розкув'йовджене, одяг порвався, блимаючи червонястими повіками, вони зустрічали білий світанок. Вигляд у них був такий, наче вони тиждень валялися п'яні по ровах, провадив Джим, а потім пробуркотів щось про схід сонця, що віщував погідну днину. Ви знаєте цю морську звичку при кожній нагоді згадувати про погоду, а мені цих кількох уривчастих слів вистачило, щоб побачити, як нижній край сонячного диска відокремлюється одобрію, як широкі тремтливі брижі пробігають поверхнею моря, немов би його води здригнулися, народжуючи. Але мої думки все ще були прикуті до видива того світанку. Я бачив під прозорим шатром неба чотирьох людей, оточених морською пустелею. Уявляв собі самотнє сонце, байдуже до цих живих цяток. Воно здіймалося по чистому небесному склепінню, ніби хотіло з висоти помилуватися своєю власною пишнотою, відбитою у спокійних, тихих водах океану. «Вони гукнули мене з корми», – сказав Джим. «Так, наче ми були добрі приятелі. Я їх чув. Вони благали мене заспокоїтись і виконати ту кляту дровиняку. Чому я так поводжуся? Адже нічого поганого вони мені не зробили, чи не так? Нічого не сталося. Нічого поганого». Обличчя його почервоніло. «Нічого поганого», – вибухнув він. «Судіть самі». «Добре? Ви розумієте, правда? Нічого поганого. Святий Боже, та чи ж могло статися щось гірше? О, так, я чудово розумію. Я сам стрибнув у шлюпку. Звісно. Я стрибнув, як і вони. Я вам казав про це. Але послухайте, сидіти там разом з ними було понад людську спромогу. То все була справа їхніх рук». Так, ніби вони зачепили мене гаком і стягнули в човен. Невже ви цього не розумієте? Ви повинні зрозуміти. Відповідайте прямо. Мерщій. Його розгублені очі вп'ялися в мої, погляд його запитував, просив, вимагав. Мені не стачило сили втриматись, і я прошепотів мимоволі. Ви пройшли крізь тяжке випробування. Надто тяжке. «Несправедливе», швидко підхопив він. «Нічого доброго мене не чекало з такою бандою, але тепер вони трималися приязно, о, з біса приязно, приятелі, товариші з одного судна, всі в одній шлюпці, треба змиритися, ніякого зла проти мене вони не тримали, яке їм діло до Джорджа?» Джордж в останню мить побіг по щось до своєї койки, і там його схопило. Він був заплішений дурень. Сумно, звичайно. Їхні очі втупились у мене, губи ворушились. Вони кивали мені головами з другого кінця шлюпки. Всі троє. Вони кликали мене. А чому би і ні? Хіба ж я не стрибнув? Я мовчав. Немає слів для того, що я хотів їм сказати. Якби я тоді розтулив губи, то просто завив би, як тварина. А вони благали мене спокійно вислухати шкіпера. Нас неодмінно підберуть до вечора. Ми були з шляху руху суден із Суецького каналу. На північному заході вже виднів димок. Я був вражений, коли побачив цю бліду-бліду хмаринку, цей слід брунатного диму, там, де зливаються море та небо.
Я відповів їм, що можу слухати зі свого місця. Шкіпер вибухнув хрипкою лайкою, схожою на вороняче крякання. Він не збирається трудити горлянку задля моєї зручності. Боїшся, що тебе почують на березі? – підкусив я. Він зиркнув так, ніби хотів мене розтерзати. Старший механік порадив йому не сперечатися зі мною. Мовляв, я ще й досі не прийшов до тями. Тоді шкіпер став на кормі, наче товстий стовп із м'яса, і давай балакати. Балакати. Джим замислився. Ну, спитав я. Що мені було до того? Яку байку вони вигадають? Вигукнув я. Вони могли вигадати що завгодно. То був їхній клопіт. Однаково я знав правду. Жодна їхня вигадка, якій могли повірити інші, нічого не змінила б для мене. Я не заважав шкіперові базікати. Він говорив без кінця краю. Раптом я відчув, що коліна в мене підтинаються. Я охляв, утомився, смертельно втомився. Я кинув румпель, обернувся до них спиною і сів на передню лавку. Досить з мене. Вони гукнули мене, питаючи, і справді, що я міг їм зробити? Хіба ж ми не сиділи в одній шлюпці? Я намагався вдавати себе глухого. Димок на півночі зник, був мертвий штиль. Вони напилися води з барильця, і я пив також. Потім вони почали вовтузитися з вітрилом, напинаючи його над планширом. Я погодився заступити на вахту. Вони підлізли під вітрило і щезли з моїх очей, слава Богу. Я був змучений, вимотаний, виснажений вкрай. Я не міг дивитися на воду, так вона виблискувала під сонцем. Часом хтось із них вилазив, випростовувався, щоб роззирнутися довкола, і знову ховався. З-під вітрила долинало хропіння. Хтось міг спати, я не міг. Навколо яскріло світло, море світла. І шлюпка немовби провалювалась у нього. Іноді я здивовано помічав, що сиджу на лавці. Джим розмірено заходив туди-сюди перед моїм стільцем. Він замислено похилив голову, засунув ліву руку в кишеню, а праву зрідка підіймав таким рухом, ніби усував зі свого шляху якогось невидимого причепу. «Мабуть, ви гадаєте, що я помалу божеволів», – озвався він, змінивши тон. Нічого дивного, адже ви пам'ятаєте, що я загубив кашкет. Сонце пройшло весь свій шлях зі сходу на захід над моєю непокритою головою, але, певне, в той день ніщо не могло мені зашкодити. Навіть сонце неспроможне було звести мене з розуму. Правицею він ніби відштовхнув від себе думку про божевілля, і неспроможне було вбити мене. Знову рука його відвела якусь тінь. Зробити це міг тільки я сам. «Та невже?» – спитав я, здивований новим поворотом розмови, і глипнув на нього з таким відчуттям, ніби він раптом обернувся на підборах і змінився в моїх очах. «Я не захворів на запалення мозку і не впав мертвий», – вів далі Джим. «На сонце над головою мені було начхати. Я розмірковував так само спокійно, якби сидів у затінку. Ця розгодована тварюка-шкіпер вистромив з-під вітрила свою коротко стрижену макітру і втупився у мене риб'ячими очима. «Чорт бери, ти помреш!» – буркнув він і сховав голову, мов черепаха. Я бачив його, чув його слова. Він не перебив моїх думок. Саме в ту мить я казав собі, що не помру. Джим кинув на мене уважний погляд, силкуючись відгадати мої думки. «Ви хочете сказати, що перед тим думали про самогубство?» – спитав я, наскільки міг спокійно. Він хитнув головою, не перестаючи ходити. «Так,
«До цього дійшло, поки я сидів там у самотині», – сказав він. Джим ступив ще кілька кроків, потім різко обернувся і пішов назад. Тепер обидві його руки були глибоко застромлені в кишені. Він спинився перед моїм стільцем і глянув на мене згори вниз. «Ви мені не вірите?» – спитав він напружено. Я мусив урочисто заявити про свою беззастережну готовність вірити всьому, що він визнає за потрібне мені розповісти. Розділ 11. Джим вислухав мене, схиливши голову набік, а я знов побачив його так, ніби розсунулася запона туману, в якому він обертався і жив. Тьмяна свічка потріскувала під скляним ковпаком. Єдине світло, при якому я міг розглядати його. За спиною в нього була темна ніч з яскравими зірками, чиє мерехтіння щораз відлегліше вабило око далі й далі в найтемніші глибини мороку. А проте сказати б, якесь таємниче світло осяяло Джимову хлопчакувату голову, ніби саме цієї миті молодість проблиснула в ньому і одразу згасла. «Дуже ласкаво з вашого боку так мене слухати», – сказав він. «Мені вже ліпше». «Ви не знаєте, що це для мене означає?» «Ви не знаєте». Йому забракло слів. Я побачив його знову, тепер уже виразно. Він був з тих юнаків, котрих приємно бачити коло себе. Ми охоче уявляємо, що й ви не знаєте, що означає для людини в моєму становищі, коли тобі вірять, коли можна говорити цілком щиро зі старшим чоловіком. Таке все це важке, таке жахливо несправедливе, так важко піддається розумінню. Його знову оповело туманом. Не знаю, наскільки старим я йому видавався і наскільки мудрим. Я відчував себе вдвічі старшим і непотрібно мудрим. Звісно, тільки в тих, хто поєднаний з морем, хто вже вирушив у нього, щоб плавати по ньому або потонути. Серця так широко розкриваються назустріч хлопцеві на березі, втупленому осяйними очима в леління неозорої гладіні, яке є тільки відображенням його власного погляду, повного вогню. Така прекрасна невідомість чаїться у сподіваннях, що кожного з нас штовхали у море. Така чарівна непевність, жага пригод, що все те вже саме собою наша беззаперечна і єдина нагорода. А те, що ми здобуваємо, про це не варт розводитись. В жодній сфері життя реальність не буває така далека від ілюзії. Жодне ремесло не породжує стільки ілюзій, такого швидкого розчарування, не поневолює так остаточно, адже всі ми починали з тими самими пориваннями, закінчували з однаковим досвідом і проносили крізь низку відразливих проклятих днів спогади про ті самі милі, сповнені ілюзій марення. Нічого. Отже, дивного, що ми відчуваємо між собою міцні зв'язки, коли підступний удар влучає в одного з нас, крім співдружності на морі, спільного ремесла. Нас об'єднує ще й інше, більше, сильніше почуття. Почуття, що в'яже дорослого чоловіка з дитиною. Джим стояв переді мною і вірив, що вік – та мудрощі, спроможні знайти засіб проти болючої істини. Він розкрив мені свою душу юнака, що потрапив у біду, вскочив у халепу, почувши про такий клопіт, сивобороді діди будуть поважно похитувати головами, ховаючи посмішки. Отож він думав про самогубство, хай йому грець. Він вважав, що хоч і врятував своє життя,
Весь його блиск пропав серед ночі разом із судном. Що може бути природнішого від таких думок? Все це було таке трагічне і комічне заразом, що аж волало про співчуття. А чим же я краще від інших, щоб відмовити йому в жалю? Я дивився на Джима, коли це його знов заслала мла. І я знову почув його голос. «Ви знаєте, я так розгубився, то був випадок, якого годі передбачити. Це не скидалося, наприклад, на чесний двобій». «Аж ніяк», – погодився я. «Він ніби раптом змужнів». «Не було певності», – прошепотів він. «Он воно що», – сказав я, але слабке зітхання, що нічним птахом промайнуло між нами, обеззброїло мене. «Так, бракувало певності», – мужньо визнав він. Весь цей випадок схитався на ту огидну історію, яку вони вигадали. Не брехня і водночас неправда. Щось середнє. Зухвалу брехню розпізнати неважко. А в цій справі правду від брехні відділяло щось тонше, ніж волосина. «А як би ви хотіли?» – спитав я. Але, по-моєму, він не розчув моїх слів. Він міркував так, наче життя було плетивом стежок, розділених прірвами. Голос його звучав розважливо. «Припустімо, я лишився б на судні». «Гаразд. Скільки б я там пробув? Півхвилини? Хвилину? Не більше?» «Ну от, через 30 секунд, а це здавалося тоді очевидним, я опинився б за бортом. І ви гадаєте, я не схопив би перше, що трапилося б під руку? Весло, рятувальний бакен, будь-що. А ви хіба ні?» «І ви врятувалися б», – додав я. «Я б намагався врятуватись», – не розгубився він. «Ба, такого бажання не було, коли я…» Він здригнувся, ніби мав проковтнути гіркі ліки. «Стрибнув», – вимовив він конвульсивно, і його напруження хвилями повітря передалося мені. Я злегка ворухнувся на стільці. Джим примружено дивився на мене. «Ви мені не вірите», – вигукнув він. «Присягаюсь. Будь воно все прокляте. Ви тут викликаєте мене на щирість, отже, ви повинні. Ви обіцяли, що повірите». «Звичайно, вірю», – запевнив я діловито. І Джим заспокоївся. «Вибачте», – сказав він, – «звісно, я не говорив би про це з вами, якби ви не були джентльмен. Я начебто повинен знати, хто ним є, бо я також джентльмен». «А вже ж», – швидко промовив я. Джим подивився мені в очі і поволі відвів погляд. «Тепер ви розумієте, чому я не наклав на себе рук. Не хотів виявляти страху перед тим, що вчинив. Адже якби я лишився на судні, то зробив би все можливе, щоб урятуватись. Траплялося, люди тримались на воді по кілька годин у відкритому морі, і нарешті їх підбирали. Я міг протриматися довше, ніж багато хто. В мене серце здоровісіньке». Він витяг із кишені праву руку і вдарив себе кулаком у груди. Удар прозвучав, як приглушений вибух серед ночі. «Так», – підтвердив я. Він замислився, злегка розставивши ноги і похиливши голову. «Тільки волосинка», – прошепотів Джим. «Тільки волосинка відділяла одне від другого». «А в ту хвилину?» «Опівночі важко розгледіти волосинку», – урвав я, – «боюсь трохи сердито. Ви розумієте, що я маю на увазі, говорячи про солідарність людей однієї професії? Я сердився на нього, ніби він ошукав мене. Мене, не справдив надії моєї власної юності, обікрав наше спільне життя, позбавивши його останньої іскри романтизму. І через те ви чкурнули». «Стрибнув», – різко виправив Джим мене. «Стрибнув, саме так», – повторив він, – а я замислився над значенням цих простих, проте незрозумілих мені слів. Так, можливо, тоді я не здавав собі з того справи. Проте в тій шлюбці мені не бракувало часу, і я міг думати. Ніхто б нічого не взнав, ясна річ, але мені від цього було не легше. Цьому ви також мусите повірити. Я не хотів усієї цієї розмови, хоч ні. Не буду брехати, я хотів цього, власне, цього і край. Я не боюся говорити.
І думати я не боявся. Дивився правді в обличчя. Не збирався тікати від неї. Спершу вночі, якби не ці люди, то я б... Ні, я не хотів справляти їм такої приємності. Надто багато зла вони мені заподіяли. Вони вигадали історію і, по-моєму, самі в неї вірили. Але я знав правду і вирішив упоратися з нею сам. Сам, один. Не хотів брати участі в такому огидному ошуканстві. Я був до краю спустошений. Життя мені набридло про те, чи був сенс вибирати саме такий спосіб втечі. Це не був би вихід. Гадаю, що це було б ніяке не розв'язання. Джим ходив туди-сюди, але на останніх словах різко обернувся до мене. «А як, на вашу думку?» – спитав він запально. Залягла тиша, і зненацька я відчув таку глибоку і безмірну втому, ніби голос Джимів збудив мене зі сну і повернув із блукань по безмежній пустелі, безкраї простору якої змучили мою душу і виснажили тіло. «Це було б ніяке не розв'язання», – вперто повторив він, височіючи наді мною. «Ні, найкращий вихід був пережити це, наодинці з самим собою, чекати нагоди, щось надумати». Розділ 12. Все довкола мовчало, ніде ані чичирк. Прохолодне нічне повітря, здавалось, тяжіло на моєму тілі, немов брила мармуру. «Розумію», – прошепотів я, – «більше, щоб довести собі, що я мушу струсити з себе заціпаніння». «Евондель підібрав нас якраз перед заходом сонця», – похмуро кинув він. «Ішов прямо на нас, нам лишалося тільки сидіти і чекати». Після тривалої паузи Джим промовив. Вони розповіли свою історію, і знову запанувало гнітюче мовчання. «Лише тоді я збагнув, на що зважився», – додав він. «Ви нічого не сказали», – прошепотів я. «А що я міг сказати?» – спитав він так само тихо. «То шкіпер сказав, легкий поштовх, спинили судно, переконалися, що воно пошкоджене, вжили заходів, щоб спустити шлюпки, не викликаючи паніки. Коли спустили першу шлюпку, налетів шквал, і судно затонуло. Пішло на дно, як свинець. Що могло бути переконливішого?» – він нахилив голову. «І жахливішого?» Він дивився мені в вічі, губи в нього тремтіли. «Я стрибнув, чи не так?» – спитав він сумно. «Оце я мусив пережити. А та історія не мала значення». На мить він стиснув руки, озирнувся у морок. «Немов обдурювали мертвих», – затинаючись, сказав Джим. «А мертвих не було», – зронив я. При цих словах він пішов від мене. Саме пішов, інакше не скажеш. За хвилину я побачив, як він наблизився до балюстради. Стояв там якийсь час, немов би чудуючись прозорістю та спокоєм ночі. Від розквітлого куща під галереєю ширилися у вологому повітрі п'янкі пахощі. Джим вернувся до мене швидкими кроками. «Це не має ніякого стосунку до теми», – сказав він уперто. «Можливо», – погодився я. «Мені почало здаватися, що я його не розумію. Зрештою, що я міг знати? Померли вони чи ні? Мені виправдання не було», – сказав він. «Я мусив жити далі, чи не так?» «Звичайно. Мені було приємно», – кинув він недбало, думаючи вже про щось інше. «Як усе це викрилось?» – сказав він повільно і підніс голову. «Ви знаєте, яке було моє перше почуття, коли мені про це повідомили?» «Полегкість. Я зітхнув з полегкістю, бо дізнався, що ці крики, я казав вам, що чув крики. Волання про допомогу, вітер їх доносив разом із дощем. Уява, мабуть». А проте важко мені повірити. Ваден, розслідування, управління порту, будинок моряка,
Вам нададуть там номер, утримання. Я йшов поруч нього і всолоджувався тишею. Отже, ніяких криків не було. Гра уяви. Я повинен був йому вірити. Відтоді я вже нічого не чув. Цікаво, скільки я міг би ще таке витримати? Робилося все гірше, тобто крики голоснішали. Джим замислився. Отже, насправді я нічого не чув. Ну що ж, нехай так. Але ж вогні. Вогні ж бо зникли. Ми перестали їх бачити. Їх не було. Якби вони були, я поплив би назад, повернувся б і почав кричати, благати, щоб вони взяли мене на борт. Я мав би шанс. Ви сумніваєтесь? Звідки ви знаєте, що я відчував? Яким ви правом сумніваєтеся? Я ледве втримався, щоб так не вчинити, розумієте? Голос Джимів зів'яв. Не було і проблиску світла, ані найменшого, сумовито говорив він. Хіба не зрозуміло, що якби вогні були, то ви б мене тут не бачили. Ви бачите мене і сумніваєтесь. Я тріпнув головою. Питання про вогні, які зникли, коли шлюпка відпливла не більше, ніж на чверть милі від корабля, викликало суперечки. Джим запевняв, що коли перша злива вщухла, то нічого вже не було видно, і решта твердили те саме офіцерам Евонделя. Звісно, ніхто їм не вірив. Старий шкіпер, що сидів поруч мене в суді, залоскотав мені вухо своєю білою бородою і прошепотів: «Брешуть, як шовком шиють». Та насправді ніхто не брехав, навіть старший механік зі своєю історією про те, як вогонь на верхівці щогли, шугнув униз, ніби кинутий сірник. Принаймні сам він вірив своїм словам. Вони не бачили ніякого світла, дарма, що були неподалік від судна, і пояснення могло бути тільки одне – судно пішло на дно. Заспокійлива очевидність, передбачувана аварія, що настала так швидко, виправдувала їхню поквапливість. Істина виявилася дуже простою, і щойно Брайерлі натякнув про неї, суд припинив розгляд цього питання. Коли шквал ударив збоку, пароплав розвернувся провом до вітру так справно, наче його тримав якір. Всі вогні миттю сховалися від шлюпки, що була з підвітряного боку. Цілком можливо, що якби ці вогні не зникли, вони діяли б немов німий заклик. Їхнє яріння в темряві набуло таємничої сили людського погляду. Він промовляв би: «Я тут, ще тут». А що ж більше може висловити погляд найнещаснішого з людських створінь? Проте судно одвернулось від шлюпки, немов би виказувало зневагу до долі цих людей. Воно тяжко розвернулося на місці, щоб уперто дивитись у вічі новим небезпекам. Важко сказати, яка доля була обготована прочанам, але найближче майбутнє привело до них десь так о 9 ранку французьку канонерку, що поверталася додому з острова Реюньйон. Рапорт її командира набув широкого розголосу. Канонерка дещо змінила курс, щоб з'ясувати, що сталося з кораблем, який, зануривши пров, дрейфував по спокійному мрячному морю. На гафелі майрів прапор. Сиранг здогадався на світанні подати сигнал біди. Але коки, попри все, готували їжу, як звичайно. Палуби були забиті, мов кошари. Люди стриміли вздовж поруччя, збилися докупи на містку, сотні очей уп'ялися в канонерку, але ніхто не зронив ані звуку. Француз капітан окликнув судно, не зрозумів нічого з відповіді і вирішив послати шлюпку. Двоє офіцерів піднялися на борт, вислухали сиранга, спробували розпитати араба і нічогісінько не могли збагнути. Однак характер аварії був очевидний. Отож, офіцери канонерки дуже здивувалися, натрапивши на труп білого, що лежав на містку, мирно згорнутий у клубок. «Були вкрай заінтриговані цим трупом», – розповідав мені через багато років літній французький лейтенант. «Я зустрівся з ним випадково у Сіднеї, в одній кав'ярні. Справу Патни він пам'ятав до подробиць. Скажу побіжно, що ця історія мала
дивовижну здатність протистояти забутливості людей та плинові часу. Неймовірно живуча, вона немовби постійно жила в людській пам'яті, постійно була на кінчику язика. Я мав сумнівну втіху часто її чути. По літах за тисячі міль від місця події ця історія несподівано виринала в бесіді, спливала на поверхню з випадкових згадок. От і сьогодні ввечері між нами зайшла мова про цю справу. А я ж серед вас один однісінький моряк, тільки в мені живуть ці спогади. І все ж ця історія випливла сьогодні. І якщо двоє людей, незнайомих між собою, але таких, що знають про Патну, стрінуться випадком у якомусь куточку земної кулі, вони неодмінно, неминуче почнуть мову про цю катастрофу. Вперше в житті я побачив цього француза. Все почалося з того, що він простяг мені через мармуровий столик примірник Home News. Я сказав «Мерсі», хоча мені він був ні до чого. Ми обмінялися кількома на позір незначущими фразами і самі не чулися, як уже завзято балакали про Патну. Француз розповів мені, як їх заінтригував той труп. Виявилося, він один з офіцерів, що піднялися на борт. У кав'ярні для морських офіцерів, де ми сиділи, можна було замовити найрозмаїтіші напої. Француз відпив з келиха темної рідини, схожої на ліки. Скоріше, це була звичайна наливка з чорної смородини, розбавлена водою. Одним оком зазираючи в склянкою, злегка хитнув головою. «Незбагненно, ви розумієте», – сказав він, трохи недбало і водночас задумливо. Я міг собі уявити, як важко було їм щось тут збагнути. На канонерці ніхто не знав англійської мови так, щоб зрозуміти історію, яку розповів Серанг. Навколо двох офіцерів щинився гамір. Вони стовпилися біля нас. Юрба оточила цього мертвого, розповідав він. Треба зайнятися найнагальнішим. Люди захвилювалися. Чорт бери, таке збіговисько. «Ви розумієте?» – по-філософському толерантно зауважив він. Своєму командирові він порадив не чіпати перетинку. Вона мала ненадійний вигляд. Вони швидко закріпили дві линви і взяли Патну на буксир, вперед кормою. За даних обставин це було розумно, бо кермо надто здіймалося над водою, щоб бути до чогось придатним. А цей маневр зменшував тиск на перетинку, яка вимагала, флегматично пояснив він, надзвичайної обережності. Я мимоволі подумав, що мій новий знайомець, мабуть, мав вирішальний голос в усіх цих подіях. Відчувалося, що це досвідчений офіцер і, попри деяку повільність, справжній моряк. Проте зараз він скидався на одного з тих сільських священників, які спокійно нюхають табаку і вислуховують сповіді цілих поколінь селян у гріхах, стражданнях та каятті, а флегматично простодушний вираз обличчя ховає, немов завіса, таємницю чужого болю і відчаю. Йому слід би носити витерту чорну сутану, застебнуту до самого підборіддя, а не мундир з погонами і бронзовими гудзиками. Його широкі груди то здіймались, то опускались, доки він розповідав мені, що це була гемонська робота. І мені, як морякові, легко собі це уявити. Наприкінці фрази він трохи нахилився усім тілом у мій бік і, стиснувши губи, з тихим присвистом видихнув повітря. «На щастя», – говорив він, – «море було гладеньке, мов цей стіл, безвітряна днина». В приміщенні панувала задуха, моє обличчя пащило, ніби я ще був молодий і здатен був червоніти від ніяковості. «Ми попрямували, – вів далі він, – до найближчого англійського порту. Природно, де й зняли з себе відповідальність хвалити Бога.
Він трохи роздув свої плискаті щоки. Оскільки, зауважте, весь час, доки ми буксирували, два стернових матроси стояли з сокирами біля линв, щоб перерубати їх. Коли б раптом пароплав, він опустив важкі повіки, підкреслюючи значення своїх слів. «Що ви хочете? Робиш те, що можеш. Два матроси, 30 годин на борту. Два», – повторив він, зводячи праву руку і показуючи два пальці. Я помітив зірчастий шрам на його руці, безперечно, слід від кулі. А потім мій зір немовби загострився від цього відкриття. Я помітив ще рубець давньої рани трохи нижче від скроні, що ховався під коротким сивим волоссям на голові, подряпину від спису чи поріз від шаблі. Він знову склав руки на животі. Я пробув на борту цього пам'ять мені зраджує. Ах, патна. Аж дивно. І тримав зв'язок з сигналами з буксиром. Я поділяв цю думку. Ми приготували шлюпки для спуску на воду, а я на тому судні також вжив заходів. Нарешті було зроблене все можливе. Дуже скрутна ситуація. 30 годин. Мені приготували дещо попоїсти, але вина хоч плач, ані краплинки. Незбагненним чином, не змінюючи своєї пасивної пози і флегматичного виразу, він примудрився показати своє глибоке невдоволення. «Знаєте, їжа без скляночки вина – це не для мене». Вони здали корабель портовим властям за його висловом. Він був вражений, з яким незворушним спокоєм прийняли судно. Можна було подумати, що такі чудернацькі знахідки їм привозили щодня. «Ви, англійці, незбагненний народ», – зауважив він, притуляючись спиною до стінки. Здавалось, він не більше здатний виявляти свої почуття, ніж лантух з борошном. У гавані на той час стояли військовий корабель та індійський пароплав. Француз не приховував свого захоплення тим, з якою спритністю шлюпки цих двох суден звільнили патну від її пасажирів. Треба сказати, його пасивна манера триматись, по суті, нічого не приховувала. Він мав таємничу, майже магічну силу досягати бажаного ефекту, користуючись невловимими засобами. А це є останнім словом найвищого мистецтва. 25 хвилин. 25, не більше. Він розімкнув і знову сплів пальці, не забираючи рук із живота. Всіх тих людей висадили на берег з усіма їхніми вбогими манатками. На борту, крім загону морської піхоти, нікого не лишилось. Та ще той загадковий труп. 25 хвилин. З опущеними очима і похиленою на бік головою, він мав такий вигляд, ніби розкошував чудово виконаною роботою. Відтак він знову застиг у непорушності і повідомив, що згідно з наказом якомога швидше прибути в Тулон. Вони за 2 години покинули порт. Розділ 13. Не змінюючи пози, він, сказати б, пасивно піддався мовчанню. Я склав йому товариство, аж ось ніби термін його безруху і мовчанки вичерпався, пролунав його спокійний хрипкуватий голос – «Боже мій, як біжить час!» Що могло бути банальніше, ніж це зауваження? Проте для мене воно збіглося з миттю прозріння. Дивовижно, як ми проходимо по життю з переплющеними очима, напівглухі, з лінивими думками. Може, так і повинно бути? Може, саме ця притупленість приймання робить життя переважної більшості людей стерпним і бажаним? Однак рідко кому з нас не доводилось пережити поодинокі хвилини пробудження, коли ми раптом бачимо, чуємо, розуміємо так багато, доки знову не поринемо в солодкий напівсон.
Я звів очі, коли він заговорив, і побачив його немов уперше. Я побачив підборіддя, звисле аж на груди, недоладні фалди мундира, сплетені на животі руки, застиглу позу. Час і справді біг. Він наздогнав цього чоловіка і випередив, лишивши далеко позаду з небагатьма вбогими набутками, сивим волоссям, до краю втомленим засмаженим обличчям, двома шрамами і парою вицвілих погонів. Він був з тих міцних, надійних людей, що їх ховають без барабанів і труб, а їхнє життя – немов постамент монументального пам'ятника на честь великих досягнень. Зараз я служу третім помічником на «Вікторіус». То було флагманське судно французької тихоокеанської ескадри, додав він, відриваючи свої широкі плечі на кілька дюймів від стіни, щоб відрекомендуватися мені. Я злегка вклонився через стіл і сказав, що я командую торговельним судном, яке нині стоїть на якорі в затоці «Рашкетер». Він звернув на нього увагу, симпатичне суденце. Це прозвучало досить чемно, попри його звичну суху манеру висловлюватись. Трохи помовчавши, він неквапом обернувся всім тілом до скляних дверей праворуч від нас. «Невеселе місто», – кинув він, дивлячись на вулицю. День був сонячний, шаленів південний вітер, і ми бачили, як перехожі чоловіки й жінки боролися з ним на тротуарах. Фасади будинків у променях сонця оповилися величезними хмарами пилюки. «Я зійшов на берег», – сказав він, – «щоб трохи розім'яти ноги, але…» Він не докінчив фрази і поринув у глибини свого спокою. «Будь ласка, скажіть мені», – почав він, немов прокидаючись від важкого сну, – «що крилося за цією справою по суті?» «Цікаво, мертва людина, приміром». «Там були й живі», – сказав я, – «це істотніше». «Безперечно, безперечно», – згодився він ледь чутно, а потім прошепотів. «Очевидно. Я залюбки розповів йому про те, що мене найбільше цікавило цій справі. Як на мене, він мав право знати. Хіба він не пробув 30 годин на борту Патни, не дістав, сказати б, її у спадок і не зробив усього можливого?» Він слухав мене і тепер іще більше скидався на священника. Коли я скінчив, він спроквола стис губи і якось сумно свиснув. У будь-кого іншого це видалося б ознакою нудьги чи байдужості. Однак він незбагненним чином примудрявся, попри свою пасивність, здаватися глибоко зацікавленим і сповненим значних думок. «Дуже цікаво, на яке він урешті спромігся, було сказано чемно і майже пошепки. Перш ніж я погамував своє розчарування, він, ніби звертаючись сам до себе, додав: «Так он воно що? Чи…» Мене почала захоплювати проникливість цієї людини. Він одразу збагнув суть справи, наголосивши лише на тому, що мене цікавило. Я розумів, що висловлюю думку фахівця про цю справу. З незворушним спокоєм досвідченого експерта він вивчив факти, а будь-які рефлексії здавалися йому дитячою забавкою. «Ах, юність, юність», – сказав він поблажливо, – «зрештою від цього не помирають». «Від чого не помирають?» – швидко перепитав я. «Від страху», – пояснив він і сьорбнув свого напою. Я помітив, що три пальці на його пораненій руці не згиналися і не могли рухатися окремо один від одного, тому, підіймаючи келих, він незграбно стискав його всією долонею. Людина завжди боїться, хоч би що там сказали, проте він обережно поставив келих. «Страх, страх, чуєте? Завжди тут». Він торкнувся грудей біля бронзового гудзика. В це саме місце вдарив себе Джим, коли запевняв, що серце у нього здоровісіньке. Мабуть, він відчув свою внутрішню незгоду з ним, бо повторив: «Так, так,
Балачки, балачки, все це чудово, проте кінець кінцем доводиться визнати, що ти не найрозумніший і не найхоробріший. Сміливість, скрізь вона є. Я шалався по всьому світу, я зустрічав людей сміливих, ще й яких він ковтнув напою. Хоробрість. Ви розумієте, на службі доводиться бути хоробрим. Ремесло цього вимагає. Хіба не так, спитав він мене розважливо. Кожен, підкреслюю, кожен, якщо тільки він чесний, визнає, що і в найкращих із нас є своя межа. Межа. Перейдеш її, і все падає з рук. І з цією правдою доводиться жити. При певному збігові обставин страх приходить неодмінно. Панічний страх. І навіть для тих, хто не вірить у цю істину, страх існує все одно. Страх перед самим собою. Напевне так. Повірте мені. У моєму віці знаєш, що кажеш. Він говорив незворушно і потихеньку почав крутити великими пальцями. Це безсумнівно, вів далі він. Хоч як би рішуче ви були настроєні, простого головного болю або розладу шлунку досить, щоб взяти мене приміром. Я багато пережив. Він вихилив келих і знову почав крутити великими пальцями. Ні, ні. Від цього не помирають. Я сидів мовчки, він також, наче це його неабияк тішило. Навіть його пальці застигли. Раптом губи його розтулилися. Саме так і є, спокійно озвався він. Людина народжується боягузом. У цьому вся заковика. Інакше жилося б надто легко. Але звичка, необхідність, розумієте? Очі інших людей. Це допомагає подолати страх. А ще приклад тих, хто не найкращий за вас, а тримається гідно. Він замовк. Той юнак, згодьтесь, у нього не було жодного з цих стимулів, принаймні тієї миті, промовив я. Француз вибачливо звів брови. Не заперечую, Можливо, у згаданого юнака були чудові нахили. Чудові, повторив він, тихенько сапаючи. Я радий, що ви так поблажливо дивитесь на це, сказав я. Він, власне, плекав великі надії і... Човгання ніг під столом урвало мою мову. Він підвів важкі повіки, підвів повільно, обережно. І нарешті я збагнув, що він за один. У мене вп'ялися двоє маленьких кружалиць, ніби двоє вузеньких сталевих кілець навколо чорних зіниць. Гострий погляд дебелого чоловіка був на диво проникливий, нагадував гостре, як бритва, лезо важкої бойової сокири. «Вибачте», – церемонно сказав він. Правиця його здійнялась угору, а сам він похилився вперед. «Дозвольте мені». Я припускаю, що людина може жити, чудово знаючи, що хоробрість не народжується сама собою. Не варто цим непокоїтись. Ще одна істина, на додачу, не повинна унеможливлювати життя. Але честь, ось що реально, так. А чого варте життя, коли він звівся рвучко і важко, ніби сполоханий віл, що спинається на ноги з трави, коли честь втрачено. Я підвівся й собі, силкуючись прибрати найчимніших мін, ми мовчки дивились один на одного, ніби два порцелянових цуц.